України проти Росії в міжнародних судах. Головні справи. Все, що ви хотіли знати про MH17 та розгляд справи у судовому комплексі «Східпол». І чим живуть Нідерланди. Ми звернулися до Європейського суду з прав людини 2016 року. Знадобилося багато зусиль, щоб зібрати необхідний пакет документів, більша частина з яких була в електронному вигляді, щоб створити достатню базу звинувачень проти Росії. Після цього мало що відбувалося, аж до вересня, коли Росію попросили надати відповідь. І Росія її надала. Більша частина з того, що вони мали сказати про судову справу, про те, що ми вважаємо їх винними у злочині, і як вони це зробили, на мою думку, не є прийнятним. Все ті ж конспірологічні теорії, про які вони вже говорили раніше, все ті ж звинувачення у бік України. На мою думку, докази причетності Росії дуже переконливі. Їх бачили, їх записали, їх сфотографували і зняли зафіксовані записи розмов. Це була їхня зброя, її знайшли на місці злочину. Уламки, які зібрали на місці катастрофи і які вилучили з тіл загиблих, відповідають елементам боєголовки – тієї самої моделі Бука, яка є на озброєнні Російської Федерації. Це схоже на кримінальне розслідування. Ми знаємо, що вони це зробили, знаємо, як вони це зробили, звідки вони прийшли, і ми знайшли зброю. І те, що ми зараз розглядаємо в суді, це порушення права на життя усіх тих людей. І що станеться зараз? Це те, що до грудня ми повинні надати суду відповідь. Ми подали до суду, вони відповіли «ні» на все. І ми тепер повинні надати відповідь, що факт вашого заперечення, те, що ви говорите, це не відповідає доказам. Коли це все буде перед очима суду, то суд, невелика панель суддів або весь склад, здається, 33 людини, вони ухвалять рішення про те, чи хочуть призначати додаткове слухання, або вони винесуть рішення на базі тих доказів, що є. Вони нам озвучать своє рішення. Проблема ЄСПЛ полягає у тому, що у них величезна кількість справ на розгляді. Ви чекаєте у черзі, і це очікування часом змінюється періодом неабиякої активності. Збір інформації, підготовка документів. Зараз у нас є ще пауза, пов'язана з коронавірусом. Суд закритий вже давно і відкриється тільки восени. Є процедури і є винятки. Коли ви позиваєтеся на країну, ви повинні спочатку позиватися у самій цій країні. Це має статися до звернення до ЄСПЛ. Але є виключення. Якщо поведінка сторони така, що її представники не проводили власне розслідування, вони не брали участь у жодних офіційних розслідуваннях, приховували факти, показання свідків або документи, а вони приховували і одне, і друге. Вони буквально з нічого склали докази, в лапках, про винищувачі. Все це фальсифікація і дезінформація, і вони роблять це знову і знову. Суд повинен ухвалити рішення. Тому що якщо Росія робить всі ці речі, ми повинні бути звільнені від зобов'язання подавати до суду у Росії. Тому, виходячи з їхньої поведінки і фізичної загрози, ми можемо потрапити під виняток. І ми все це зазначили як причини того, чому ми відразу пішли до ЄСПЛ. Я дуже радий, що було зроблено кілька дій. Зокрема, Нідерланди подали окремий позов проти РФ. Це дає нам потужних союзників. Люди від уряду працюють над справою, що дає нам більше сили. У нашу справу вірить країна, яка постраждала найбільше. Багато людей було з Нідерландів, і уряд виступає на боці своїх людей. Це добре. Мені це дуже подобається, не кожна держава це зробить. Також вони подбали про сім'ї, країна сильно постраждала. Можу порівняти це з ситуацією у Нью-Йорку 11 вересня. Це серйозні люди, і якщо в РФ думають, що все спуститься на гальмах, бо Росія сильна і велика, вони помиляються.